Майже вся чергова сесія Іршавської міськради проходила в спокійному режимі. Як водиться, озвучувалися питання порядку денного і голосувалися. Раз, два, три, чотири. Останній пункт плану сесії щодо 8 гектарів землі в селі Лоза викликав справжній резонанс. Оля, ми нікуди не ліземо. Є фірма прокладка, то от є вони. Це все офшор, грубо говоря. Ось я тепер ми все зорієнтувалися з Києва. Я знаю, що вони роблять, чим вони займаються, і хто тут за цим стоїть. А ви сидіть та голосуйте. А далі через півроку, коли вони це все зроблять так, як їм треба, а ви будете сидіти, голову будете пускати. Мова йде про виділення 8 гектарів землі в селі Лоза під будівництво сонячних батарей товариство «Іршава Енерджі». За словами депутата Іршавської міськради Юрія Примича, представник фірми ні на одне з питань, які були поставлені, не надав чіткої відповіді, через що виникли певні підозри. У нас склалась така думка, що ця фірма є як фірма-прокладка, вибачте за слово, яка зараз оформляє ці всі документи, а потім ці всі документи продає іншим інвесторам. В свою чергу голова ОТГ Степан Бобик пояснив, що фактично це питання про інвестиції, адже зараз відповідальність за заробляння і витрачання коштів лежить на громаді. Село Лоза є її слабкою ланкою, і тому необхідно щось робити, аби збільшувати кількість робочих місць, сказав голова ради. Підійшов інвестор і сказав, от роз'яснив нам по сонячним електростанціям. Ми погодилися, дуже багато ми консультувалися в різних інстанціях, питали, яким чином, які ризики несе. Ми вдячні нашим депутатам, допустимо, що десь підказують нам, і ми ці ризики стараємося усунути. Ми врахуємо пропозицію опонентів зараз. І, я думаю, зробимо страховочні всі якісь питання, внесемо так, щоб ми могли до другого туру, до затвердження, тому що ми даємо дозвіл зараз тільки на розробку. Так, Михайло Олександрович? На затвердження буде йти на одній із сесій після того. Якщо без виконання цих вимог, ми затверджувати проект не будемо. Після досить жвавої дискусії в проект рішення про надання дозволу внесли додаткові два пункти. Перше, відвідування діючої електростанції до затвердження технічної документації. Так, це перше. І друге, що я говорив там. І щоб виступив тут, і представник, щоб виступив. Це або з довірністю. Або з довірністю, так як казав Юрій Тарасович. Ставлю на голосування із змінами, які запропоновані до даного. Прошу проголосувати, хто за. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. За рішення прийняте. Прошу, хто проти? Немає. Хто утримався? Будь ласка, Прибович, Васько не голосував. От сьогодні надали цей дозвіл на 8 гектарів землі. От ми попросили людину, представника, щоб він нам надав, де вони працювали, де вони вже використовують ці сонячні батареї, на що він нам не дав відповідь. Ми попросили його дати нам договір на закупівлю цих сонячних батарей, на що він нам не дав відповідь. Я його запитав прямо на сесії. Ви для чого робите ці документи? Для того, аби їх продати, на що він повів «да». Наслідки можуть бути прості в тому, що наша ОТГ втратить 8 гектарів землі. А через певний період часу, якщо прийде реальний інвестор, який зробить не 15 робочих місць про те, що вони нам говорять, а 1000 робочих, у нас просто не буде землі для інвестора. Як далі будуть розгортатися події, стане відомо невдовзі. На черзі подальше обговорення.